Ну що, погнали далі. Зараз буде саме цікаве. Я за кадром накидав трохи роутів для того, щоб не займати час і не займатися ерундою. І приступимо зразу до діла. Минуле відео, наскільки я пам'ятаю, закінчилося на створенні нового користувача. Ми його створили. Зараз, одну секунду. Да, ми його створили і записали до нашої бази даних. Дефолтні методи Mongo працюють із об'єктами. Коли ми передаємо дані для нового користувача, тут ми передаємо об'єкт під капотом. Я не показав базову валідацію від Mongo. Що буде, якщо ми... Зараз ми ще раз постукаємо до нашого метода create. Так. Що тут у нас? User create. І ось останнього користувача, якого я створював. Для того, щоб продемонструвати, я трошки набив уже базу даних. Ми відправляємо знову такого ж самого користувача. Надсилаю send. І отримуємо помилку. Запит не виконано. Спробуйте повторити пізніше. Звідки це прилетіло? Прилетіло це до нас. Ось і звідси. Насправді помилка тут є більш така, скажімо так, цікава. Yes, create. І нам прилітає більш така осмислена помилка. Тобто не наш шаблонний текст, а помилка, яку викинула валідація Mongo. І що нам прилітає? Duplicate key. Тест Mongo туди-сюди. І який key? Email. Тобто користувач із таким email в базі даних в нашій колекції вже є. Тому Mongo відкидає цей запит і каже, що користувач, також самого користувача я створювати не буду. А на цьому ми закінчили минулого разу. І так, як дістати всіх юзерів з нашої бази даних? Я створив роут типу get API users, прописав функцію get users. Ось наша функція get users. Так, тут важливо розуміти, що коли ми дістаємо декілька інстансів із бази даних, то нам буде повернуто масив. Дані прилетять масивом. Якщо ми дістаємо одну сущність, то це буде об'єкт. Все просто і незамисловато. Ми звертаємося до нашої UserModel, і в неї є метод find. Сюди я передаю пустий об'єкт. Якщо я передам хоча б якісь параметри, то це вже буде рахуватися як фільтр. І тоді ми будемо фільтрувати, яких саме користувачів, по якому фільтру. В даному випадку ми повернемо всі сущності із нашої бази даних. Іду сюди, пишу users, міняю на get. Мені потрібно отримати всіх юзерів. І нам прилітають всі юзери. Скільки їх? Аж два. Один юзер і другий юзер. До речі, тут з'явилась нова властивість під назвою articles. Про неї трошки пізніше. Вони ось в масиві. Кожен користувач, кожен юзер – це окремий об'єкт. Для того, щоб узнати, які методи є у нашої моделі, ми можемо звернутися до нашої моделі. Ставлю крапку і підтягують все, що може наша модель. Це все дефолтні методи, які вона підтримує. Про них можна почитати в офіційній документації. Там до біса не потрібно інформації. Отаке. Як отримати одного користувача? Це також метод get, user і передаємо ID нашого юзера. Тут у нас буде повернуто об'єкт із одним користувачем. ID користувача я дістаю із параметрів і передаю у метод findOne. Там був find без one, а тут findOne, знайди одного. Оце мені подобається Mongo. Все явно, тупо написано. Не потрібно нічого фантазувати. Читаєш і розумієш, що там буде. Передається об'єкт. Оскільки я шукаю по ID, то я вказую ключ ID і значення user ID. Давайте ми мужчинчика нашого попробуємо знайти. У нас є user. Через слеш передаю параметр ID. Ляп. Єсть. Ось наш мужчинчик. І всі його дані. Просто. Просто. Далі. Нам потрібно оновити деякі дані по нашому користувачу. Для цього є метод patch, коли ми оновлюємо лише деякі поля, а не всю нашу сущність. Наша функція, яка оновлює користувача. Механіку оновлення продумуємо ми. Ми передаємо сюди body. Із body ми дістаємо user ID, щоб знайти нашого користувача. І передаємо об'єкт update. Цей об'єкт
Це якраз і те, що потрібно оновити по нашому користувачу. Звертаємося до нашої User Model. Є такий чудовий метод Find by ID and Update. Ми дістали наш ID, передаємо ID, передаємо об'єкт Update. І додатково ми можемо передати опції також об'єкта. Я передаю опцію під назвою new true. Що це значить? Що коли Mongo, даний метод, знайде користувача, оновить дані, і він нам поверне оновлені дані даного користувача. Без даної опції нам прилетить така єрість, від якої пользи хір да ніхіра. Ну і давайте зробимо. User update. Як я казав, він очікує великий загальний об'єкт. Ось наш великий загальний об'єкт. В цьому великому об'єкті нам потрібно передати UserID. UserID ми візьмемо ось цей. А насправді такою єрундою ніхто не займається, тому що коли це авторизований користувач, то у нього є токен, в який зашито чи то ID, чи то email. І ми користувача авторизованого завжди можемо знайти по нашому токену. Наразі, оскільки в нас даний механізм відсутній, тому ми займаємося таким рукоблудством. І передаємо об'єкт update. А давайте зробимо його активним. Напишемо is active, буде true, да. І це метод patch. Ляп, єсть. Ось наш користувач, мужчинчик, і він у нас став активний. Якщо ми зараз його дістанемо через наш get, ось, він активний. А тепер давайте дропнемо нашого користувача через метод delete. Ось наша функція delete user. А знову ж таки, з параметрів я дістаю ID юзера, якого потрібно видалити. Звертаюсь до модельки. В неї є метод deleteOne. Передаю user ID і повертається якась дата. Що там за дата, я вже не пам'ятаю. Зараз з вами подивимось, наскільки вона буде нам корисною. User ID. Ось наш user ID. Це наш мужчинчик. Робимо delete. Ляп. Delete count 1. Видалено одна сущність. Давайте перевіримо. Отримати всіх юзерів, масив із одного юзера. Отак просто ми взяли і грохнули нашого користувача. А тепер давайте зробимо логін. Ось у нас post user login. Є функція regular login. Чому regular login? Тому що це звичайна авторизація. А ще авторизація може бути через соцмережі. А це у нас базова звичайна авторизація. Метод post. User login метод post. Для того, щоб нам залогінитись, потрібно передати два обов'язкових поля: email і пароль. Отримуємо ми їх із body. Передаємо email. Де наш email? Ось наш email. І пароль. І передаємо пароль. Добре, що я пам'ятаю цей крепкий пароль, тому що тут його не понять. User login post. Авторизуємось. Нам прилітає user data і наш типа токен. Мородець. Звідки це все діло взялося? Із body ми дістали email і пароль. Звернулися до нашої моделі, передали email і шукаємо, чи є користувач із таким email. Якщо його немає, то тут буде null. Якщо тут null, відповідно, ми відправляємо помилку, такого користувача немає. Ось, дивіться. Я поправив email, такого емейла в базі даних немає. І нам прилітає помилка. Такого користувача в нашій базі немає. Далі код не виконується. Оце одне із основних правил написання правильного коду. Не виконувати зайвого навантаження. Тобто все, тут ми перервали виконання нашого коду. Якщо ми все ж таки знайшли користувача, то у нього є кастомний метод compare password. Це не дефолтний метод нашої моделі, це кастомний. Ми його самі прописали. Нагадаю, у user model ми взяли і прицепили ще один метод, який перевіряє, чи пароль співпадає, чи не співпадає. До речі, із того, що я не казав, bcrypt шифрує паролі лише в одну сторону. Оце де? Оце у нас one-way ticket. Тобто ми його зашифрували,
І ми можемо за допомогою встроєного методу BCrypt перевірити, чи воно співпадає, чи не співпадає. Але дешифрувати його повністю, щоб побачити, так би мовити, raw data, неможливо. Принаймні в даній версії BCrypt. Звертаємось до нашого юзера, якого ми знайшли, і ми його точно знайшли, тому що якщо ми дійшли до даного етапу, визиваємо метод compilePassword і передаємо password, оцей QWERTY наш сильний. Там відбуваються дуже крепкі маніпуляції, і нам повертається прапор true або false, тут больове значення буде. Якщо пароль не співпадає, то ми знову відправляємо помилку. Повертаємося. Є цей, але не співпадає пароль. Мімо, не попав у пароль. І якщо все добре, то я ось взяв і в наш об'єкт дату просто прикріпив нашого юзера і додав дуже сильний токен. Відправить. Є. Ми авторизувались. Приблизно таким чином відбувається авторизація. Тільки там, звісно, відбуваються трохи більше маніпуляцій з токенами, шифруються токени, засилаються токени, на фронті це все діло відпрацьовується. Ну, загалом нема нічого складного, просто треба раз пройти і вникнуть, що до чого, як куди, і на хіба вона треба. Але зазвичай бази даних і колекції – це більш така багатогранна сущність. Вони не складаються із однієї таблиці, там, колекції. Зазвичай це багато окремих сущностей, і від того, як ви організуєте ці всі таблиці, колекції, буде залежати, наскільки зручно ви зможете оперувати даними, як ви їх зв'яжете, для того, щоб було зручно цим всім ділом користуватися. Для наглядного прикладу я створив іще одну модель, назвав її article. Тобто основна наша модель – це user, навколо юзера все крутиться, і є article. Це окрема колекція, грубо кажучи, це статті, які пише певний користувач. Тобто вони не з'являються з воздуха. Їх хтось написав. Вона має тайтл, вона має боді. І вона, звісно, має автора. Звідки береться цей автор? Автор ось ми підтягнули із user model interface iUser. Перезаписали це діло в interface iArticle. Тайтл – це стрічка, обов'язкова, не унікальна, мінімум 2, максимум 50. Боді – аналогічно, тільки трошки більше символів. І автор – це тип Object ID. Types я дістав із Mongoose Types. Types Object ID. І ref – референс. Посилання на колекцію Mongo User. Required – true – обов'язково. Ну і наші timestamps. Отак буде виглядати кожна стаття, котра буде записуватися до бази даних. Кожна стаття знає, хто її автор по ID. Відповідно, коли нам потрібно буде звернутися там get all articles, ми просто передаємо ID автора і отримуємо всі статті даного автора із даної колекції. Є зворотній механізм. До юзера. До юзера, кстати, тоді трошки наплужив. В інтерфейс не додав метод compilePassword. Тобто тут він був, а в інтерфейсі він був відсутній. Ось в інтерфейс додав даний метод. І додав іще одну властивість articles. Там article, а тут articles. Що таке articles? Articles – це не обов'язковий параметр, тому що користувач не обов'язково буде автором. Можливо, він читач якийсь, а не автор. Це масив із iArticle. iArticle – це інтерфейс, ось підтягнули із модель. І знизу десь, де ось знизу, казав, що articles – це масив, і в масиві кожен елемент буде такого плана. Type – Object ID, і ref – reference – це посилання на колекцію article. Тут десь в мене був create article, да, ось create article. Все те ж саме, що із юзером. Там був user create, тут article create. Він очікує певні параметри. Нам це все діло залітає в боді. Це об'єкт. В цьому об'єкті є автор. Чому автор? Ось чому автор. Там є автор. Першим ділом ми робимо запис до нашої моделі article model. Ми її імпортували, створили новий запис, отримали його ось тут в результаті. Далі нам потрібно, так би мовити, оновити нашого користувача, нашого автора, щоб він також узнав,
що у нього з'явилася нова стаття. Ми звертаємося до нашого user-model, find one and update, ось він якраз, там був по ID, а тут ось find one and update. Перший об'єкт – це параметр пошуку, ID – наш автор. Другий параметр – це те, що потрібно оновити. Оскільки ми оновлюємо масив для того, щоб збереглися всі референси, посилання друг на друга, є такий ось метод push, чи ключ, чи як його обізвати. Неважливо. Знову ж таки, push нічого не напоминає. JavaScript – масиви. Тому я й кажу, що Mongo настільки схожий на JavaScript, і з цим настільки комфортно і зручно працювати. Робимо push куди? В articles, що саме оцю article, яку ми щойно створили. І повертаю оновленого користувача уже з даною статтєю. Для того, щоб продемонструвати, то створювати я зараз не буду, сенсу немає, тому що це те ж саме, як і користувач. А тут важливо зрозуміти оцю механіку, що за чим відбувається і навіщо воно потрібно. Тепер я хочу повернутися до нашого юзера, де ми робили get. І тут ось є закоментована стрічка, яка називається populate. Давайте спочатку так покажу. Тобто, коли ми отримували нашого юзера, user get. Коли ми отримували нашого юзера, ми бачили, що в нього є якісь статті, але ми бачили лише ID даної статті. Для нас це не зовсім така корисна інформація, особливо коли ми на фронті, потрібно робити кучу запитів, раз отримати користувача, достати його ID його статтів, потім по цим ID діставати із article статті. Це незручно. І логічно, що вже все придумали до нас. Що потрібно зробити? Оскільки ми в моделях прописали референси, хто на кого посилається, коли ми шукаємо, додаємо populate articles. І цих populate'ів чейнінгом можна наклепати до біса. Робимо цей же самий запит, тільки вже із зміненими параметрами. І тепер один запит, але набагато більше корисної інформації. Наша стаття була тільки за ID, тепер у нас ще є title. І в нас є body, автор, це ми, коли була створена, коли відредагована. Отаким чином приблизно все і відбувається. Показувати і розказувати абсолютно все я фізично не зможу, але основні моменти я постарався тут донести. Є референси, є оновлення, до речі, коли ми, створюємо нашу статтю, коли ми додаємо, то ми робимо push. Таким же чином відбувається і видалення, тільки тут, якщо мені пам'ять не зраджує, пишеться pull, ось pull, і вказується, що саме потрібно оттуда вилучити. Наразі по Mongo все. Якщо будуть запитання, звертайтеся, не соромтеся, чим зможу, допоможу. Також будемо вірити, що буде нас дивитись багато людей, які також будуть один одному допомагати. По-другому ніяк.